Виконаємо вправу. Розв'яжи рівняння. Спочатку знайдемо невідомий доданок, який представлений у виразі 1,7х. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми 94,2 відняти відомий доданок 88,42. 1,7х дорівнює. 94,2 відняти 88,42. 10 відняти 2 буде 8, 11 відняти 4 буде 7. 13 відняти 8 буде 5, 8 відняти 8 буде 0. Отримали 5,78. Х дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 5,78 поділити на 1,7. Х дорівнює. Перенесемо кому вправо на один знак і виконаємо ділення. 57,8 поділити на 17. Беремо по 3. 57 ділимо на 17. Беремо по 3. 3 на 7, 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 1, 3 да 2 5. Залишок 6. Закінчили ділити цілу частину, ставимо кому. Зносимо 8. 68 поділити на 17. Беремо по 4. 7 на 4, 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. І 4 на 1, 4, да 6. Залишок 0. Х дорівнює 3,4. Відповідь. Х дорівнює 3,4. Вправа виконана.